Останні події щораз більше переконують, що Україна невідкладно потребує зрозумілої, послідовної і прогнозованої політики щодо протидії агресору та відновлення територіальної цілісності. Фракція Народного фронту вважає, що президент України має внести до Верховної Ради стратегію звільнення та повернення до України Криму і окупованого Донбасу. Систематизація фактів про злочини окупаційних військ на нашій території, переслідування Росії в міжнародних судових інстанціях, законодавче визначення проміжного статусу окупованих територій, розвиток пріоритетних напрямків оборонного сектору – все це та багато іншого має лягти в основу цієї стратегії. Народний фронт готовий запропонувати законопроект про відновлення територіальної цілісності України. У фракції зараз працює робоча група над цим законопроектом. У цьому законі має бути не лише констатація факту тимчасової окупації, а й визначення послідовних кроків зі звільнення українських територій та повернення Донецька, Луганська та Криму під повний контроль України. Усі наші кроки зараз повинні бути спрямовані на те, щоб Україна якнайшвидше відновила територіальну цілісність, а ворог зазнав якнайсуворішого покарання за воєнні злочини і вже ніс повну відповідальність за своє злодіяння на окупованих землях наших держави.